чим за аналогічний період. На щастя, випадки в комунальній сфері було допущено в результаті падінь через особисту небережність. Крім ЖКП «Південь», трапилися випадки на КП «Водоканал», комунальне спеціалізоване монтажне комунальне підприємство та комунальну установу «Центральний міський стадіон». Протягом року в ході проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо виконання підприємствами нормативно-правових актів охорони праці управлінням було надано 144 рекомендації на покращення роботи на 109 підприємствах. За звітний період спеціалістами управління надано методичну допомогу 183 підприємствам. Перевірено виконання заходів щодо усунення причин нещасних випадків. У звітному періоді спеціалістами департаменту разом з представниками Держгідпромнагляду, Фонду соціального захисту від нещасних випадків прийняли участь у двох сумісних комісіях по спеціальному розслідуванню. Під час повідомної реєстрації колективних договорів надається рекомендації до розділу охорони праці і комплексних заходів з охорони праці. Відповідно до статті 34 Закону про місцеве самоврядування здійснюється контроль за соціальним захистом працівників підприємств, установ, усіх форм власності, зайнятих на роботах зі шкідливими і небезпечними умовами праці, за якістю проведення атестації робочих місць щодо її відповідальності нормативно-правовим актом, за наданням працівникам відповідно законодавства пільг і компенсацій за роботу зі шкідливими умовами.